Вітаю, це новини Лайв. Мене звати Олена Халілова. В сьогоднішньому випуску ми говоримо про мобілізацію, вручення повісток, коли працівники центрів комплектації порушують ваші особисті права. Ці та інші питання ми обговоримо разом із Антоном Болтиком, адвокатом. Антоне, я вас вітаю, дякую, що доєдналися. Слава Україні! Я вас вітаю, героям слава! Дякую. Давайте почнемо наш випуск саме з вручення повісток. Коли працівники центру комплектації порушують права, як це зрозуміти? Допустимо, є умовна людина, чоловік чи жінка, які підлягають мобілізації, їх зустрічає на вулиці такий працівник, вручає їм повістку. Це законно чи ні? Добре, дивіться. Ну, в першу чергу, необхідно розуміти, що самостійно здійснити коли такі дії відбуваються на вулиці або там на заправці, іноді в парку от бувають такі випадки, необхідно фіксувати дії працівників центру комплектування та соціальної підтримки. Тому що коли йде фіксація на мобільний телефон, будь-який інший пристрій, це певним чином дисциплінує відповідних посадових осіб. Обов'язково треба встановити особу, яка, можливо, може вашим якимось чином порушити право шляхом висунення певної вимоги щодо пред'явлення для ознайомлення таких документів. По-перше, необхідно ознайомитись з розпорядженням ТЦК щодо оповіщення призовника і військовозобов'язаних громадян та службового посвідчення, тому що в них є певна процедура. Вони повинні мати при собі відповідний документ, який підтверджує, що він є, ця особа, співробітником ТЦК СП. Також є відповідне розпорядження на здійснення тих чи інших функцій. Це може бути, простими словами, довіреність, да, для особ. Но в них цей документ називається розпорядження. У разі перевірки ваших документів працівником ТЦК додатково повинен бути можливо витребувати ще наказ коменданта. Тому що якщо це зведений патруль, це зведений з працівниками поліції, повинен бути відповідний наказ. Чи це чітко в нас визначено постановою Кабінету міністрів України 1455-1456. Після встановлення відповідної особи ми, якщо вбачаємо порушення, залишаємо відповідну скаргу. Багато виникає питання, куди залишити скаргу. Якщо ці особи порушують ваше право, ви берете телефон і телефонуєте на 0800 500 442. Це номер гарячої лінії Міністерства оборони України. Він є в відкритому доступі, кожен може зайти і подивитися. І повідомляєте, яка особа, де саме, який проміжок часу, дату порушує права і яким саме чином. І кого. Тому що анонімні звернення, вони не приймаються. Окрім цього, ви можете здійснити виклик екіпажу патрульної поліції для фіксування неправомірних дій працівників ТЦК. У випадку насильницьких дій відносно вас, працівником ТЦК, такі дії дійсно підпадають під кваліфікацію Кримінального кодексу України, а саме статті 146. Що це таке? Це незаконне позбавлення волі. Коли ми бачимо ці, знаєте, відео в мережі, де осіб затримують, кудись тягнуть, якийсь бус кудись увозять. Це незаконне позбавлення волі. Передбачено обмеження волі на срок до трьох років або позбавлення волі на той самий срок. Но необхідно це зафіксувати, написати відповідне звернення письмово і надати докази, які у вас будуть наявні, що підтверджують такі обставини. Оце такий базовий момент, який необхідно зробити. Тобто, так, щоб підсумувати, першочергово потрібно попросити документи. Так, документи – це розпорядження, посвідчення, можливо, наказ коменданта. Після от того, як ви побачили всі документи, особа отримує повістку. Коли вона зрозуміла, що її права порушують, до прикладу, з нею грубо поводяться. Ну от ви сказали, що якщо позбавляють волі, це пряма кримінальна відповідальність, так, яка тягне за собою позбавлення волі на відповідний срок. А якщо це грубе поводження, якщо це хамство, що тоді робити?
Обов'язково повинна бути здійснена фіксація. Окрім того, повинні бути викликані працівники поліції на місце. Якщо працівники ТЦК так себе поводять, ще можна викликати військову службу правопорядку, яка також може відповідно зафіксувати порушення. І після цього, якщо це якась поведінка, яка не відповідає певним нормам етичної поведінки у суспільстві, можна подавати позовні заяви щодо притягнення або стягнення грошових коштів, або складання наполягання стосовно складання адміністративного матеріалу на таких працівників СП і ТЦК. КСП, або якщо це вбачається в їх діях кримінальні правопорушення, то вже повинні займатися в рамках порушення кримінального провадження, внесення відповідних відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань і займатися таким працівником, який порушує ваше право. В цей момент повістку брати перед тим, як ти почав розбиратися, чи взяти, а далі викликати поліцію, розбиратися з цими працівниками, дзвонити в тих гарячих лініях, про які ви зазначили? Дивіться, я як адвокат не можу казати і рекомендувати людям брати повістку чи ні, оскільки це особиста справа кожного. Однак я можу коментувати з точки зору чинного законодавства. Є відповідний порядок. Якщо це повістка, наприклад, ми дуже часто вже бачили такі моменти, коли вона заповнюється на місці. Йшли, тільки повісток на місці зупинили особу, виписали повістку і дали. Якщо аналізувати чинне законодавство, на сьогоднішній день усі повістки вони повинні бути виписані одразу ж в ТЦК СП на конкретну особу. Це перший момент. Другий момент. Повинен бути підпис начальника відповідного ТЦК. Третій момент. Повинна бути печатка. Четвертий момент. Повинна бути зазначена адреса особі, куди її необхідно доставити у цю повістку. Потім, якщо це все виконано, у особи, яка це робить, працівника ТЦК, повинен бути документ або розпорядження, які підтверджують повноваження, що він має право це робити. Оскільки я в своїй практиці вже більше 12 років працюю, за останній час повномасштабної війни бачу ту обставину, що використовують усі, поліція, інші якісь знайомі, всюди працівників ТЦК. Щось не так? Одразу ТЦК повістка. Це знаєте, як це такого не повинно бути взагалі, тому що це не покарання отримати повістку і піти захищати родину і виконувати свій конституційний обов'язок. Взагалі, це не повинно бути таким мейнстрімом, як його зараз показують нам. Людина повинна усвідомлювати, що якщо ці дії не виконані і це зафіксовано, хоча б на мобільний пристрій, він може її не отримати. Однак, якщо він не отримає, на нього можуть скласти відповідний акт щодо неотримання відповідної повістки і в подальшому складання протоколу і складання постанови за статтею 210 прим. 1 КУпАПа щодо неотримання і невиконання свого мобілізаційного обов'язку. Там передбачена адміністративна відповідальність. Якщо отримує особа, то там чітко буде зазначено, коли, куди необхідно з'явитися. Після цього там є такий корішок, особа розписується, він відривається і передається співробітнику ТЦК. Наприклад, сьогодні особа отримала, на наступний день необхідно з'явитися. Да? Особа не з'явилася, працівники ТЦК повинні встановити, чому особа не з'явилася, по якій причині. Угу. І якщо тобто... це незаконна причина, то складається матеріал, який ти в подальшому вправі піти в суд і оскаржити. Якщо вважаєш, що дії були з порушенням вручення, з порушенням процедури, без певних повноважень, ну і всі ці моменти, які я назвав. Давайте ще повернемося до місця вручення повістки. Чи може, от ви сказали, що має вказано чітко бути, де мають вручити повістку, тобто за місцем проживання чи за місцем роботи, я правильно вас зрозуміла, якщо це в супермаркеті, якщо це на блокпосту, якщо тебе зупинила працівники Нацполіції, поліцейські вручають повістку, чи це законно? Розумієте, у нас так вибудована правова система, що якщо не заборонено, то воно дозволено, і вони цим користуються. Якщо не заборонено вручати на блокпостах і в інших місцях, то вони це роблять. Однак, якщо аналізувати все чинне законодавство, яке передбачає мобілізацію, мобілізаційну підготовку, і ми для себе прийшли такого висновку, що дійсно повинно чітко бути визначено, на яку особу, де ця особа проживає, її адреса, прийти по цій адресі або передати на місце роботи або місце навчання, і таким чином вже виконується певне вручення. Однак, дійсно, вручається
бачимо в багатьох місцях, і були декілька петицій, і мої колеги, і ми там збирали, і всі вони мали відповідь від гаранта, і з відповіддю такого чину, що це не заборонено чинним законодавством, тому працівники ТЦК СП виконують такі дії. Чи можна відмовитися від повістки, якщо ти не згоден з тим, що тобі її вручили, до прикладу, на блокпосту? Відмовитись можна. Я ж зазначав про це, що якщо буде відмова, буде певно складений документ. Якщо... На адміністративне правопорушення, не кримінальне. Ні. Кримінальна відповідальність в цьому випадку наступає лише тоді, коли особа з'явилася до ТЦК СП. Перше, це момент уточнення персональних даних. Після цього йде направлення на проходження медичної комісії військово, саме військовозобов'язаним. Якщо він проходить хоча б одного лікаря або декільків і, ну, наприклад, вирішує не проходити далі, да, там, втікає з ТЦК або не приходить, то в нього в цьому випадку вже буде наставати кримінальна відповідальність. Це вже чітко ми бачимо по судовій практиці, і в нас вже була така практика, і суди чітко розмежували, що саме якщо ти не отримав повістку, або ти отримав і не з'явився, це адміністративний від відповідальності. Якщо ти з'явився на військово-лікарську комісію, хоча б одного лікаря пройшов, це буде кримінальна відповідальність. Угу. Зрозуміло. В Верховній Раді зареєстрували законопроект 9281. Я хочу, щоб ви зараз нам його пояснили. Поки що народні депутати ще не проголосували в сесійній залі за нього. І якщо це відбудеться, то особи, які підлягають загальній мобілізації, тобто військовозобов'язані чоловіки віком від 25 до 50 років, які не проходили строкову службу, можуть бути загальномобілізованими. От поясніть нам, чи в чому в даному випадку різниця між тим законодавством, яке вже діє. Тобто будь-якого там чоловіка можуть зараз мобілізувати з до визначеного віку. Але тут вказано конкретно 25-27 років, а далі в поясненні від 25 до 50 придатні чи обмежено придатні за станом здоров'я, без досвіду військової служби можуть бути мобілізовані. Ну, дивіться, ми бачимо ту тенденцію, що зараз вноситься в Верховній Раді певні законопроекти. Треба розуміти, що багато дійсно законопроєктів, які вносяться, однак вони взагалі не мають, як то кажуть, перспективи на життя. Для чого це робиться, дуже складно сказати. Можливо, це робиться певним рядом депутатів для підриву авторитету гаранта. Можливо, для підриву авторитету партії. Це різні бувають випадки. Можливо, для того, щоб дійсно, саме дійсно, внести такі зміни. Про це можливо говорити тоді, коли хоча б законопроект пройшов певні комітети, тому що він проходить стадії. Комітети, спочатку це підкомітети, потім підкомітети. Так, ми розуміємо. Вони дають свою позицію, вони її обґрунтовують завжди. Також є юридичний комітет, це я взагалі його більш всього, як то кажуть, полюбляю, тому що вони дуже гарно пишуть. І там є моменти стосовно от цього законопроекту звужування. Тобто вони роблять, я як бачу, звужування. Менше років, менше підготовки, менше навчання, необхідно особі потім іти на фронт. От ми ці питання вже піднімали, і багато хто з моїх знайомих там звертається і кажуть, а що ж робити, да, якщо такі законопроекти будуть? Ми не отримуємо відповідної підготовки, да? Не отримуєш. І як тоді на фронт їхати? Да? Необхідно, перш за все, також думати і про себе. Якщо такі питання будуть врегульовані чинним законодавством, необхідно одразу звертатися на телефон гарячої лінії Міноборони, як я зазначав, звертатися з рапортом до керівництва, якщо ти вже будеш мати певного командира, да, або до військової частини, до якої ти будеш відноситись. Це дуже важливо. Врегулювання законодавчого питання також підлягає певної атестації. От ми дивилися, є указ президента України про положення про проходження громадян військової служби в Збройних силах України. І там визначено атестування військовослужбовців, яким чином воно проводиться, процеси атестування, що передбачає комплексний і періодичне оцінювання і знань, і проходження військової підготовки. Цікавий є факт, що проектом закону про внесення змін до статті 39 закону про військовий обов'язок і військову службу, я спеціально це помітив, щодо мінімального терміну військової підготовки мобілізованих від 22.02.23. Там зазначено, що от мобілізовані, які до мобілізації не мали досвіду проходження військової служби або навчальних
зборів за відповідною військово-облікової спеціальністю можуть бути направлені в зону бойових дій та допущені до виконання бойових завдань після не менше ніж 3 місяців підготовки за відповідною військово-обліковою спеціальністю. Тобто ми повинні розуміти, що є ще спеціальності. Ну, це взагалі як в ідеалі повинно бути, да? Якщо ми кажемо з точки зору. Але 3 місяці, я правильно розумію, людина мінімум 3 місяці має проходити дану підготовку. Так, не менше. Мобілізовані, які протягом останніх 5 років до мобілізації не мали досвіду проходження військової служби або навчальних зборів за відповідною військово-обліковою спеціальністю, можуть бути направлені у зону бойових дій та допущені до виконання не менш ніж 1 місяця підготовки за відповідною військово-обліковою спеціальністю. Тобто вони там розділили. Тобто то, хто вже був у цих випадках, все одно підготовка місяць, хто не був, мінімум 3. В мене зараз знайомі також дійсно проходять відповідну підготовку. Я телефонувався і питав, вони кажуть, так, 3 місяці в нас іде повним ходом, ми займаємося цим питанням. І готують, дійсно. Зрозуміло. Давайте тоді рухатися далі. Я хочу ще вас запитати про чоловіків призовного віку, які з 24 лютого, з початку повномасштабного вторгнення або до нього виїхали за кордон різним чином. Чи то за програмою «Шлях», чи нелегально перетнули кордон. Повернувшись в Україну, що на них чекає? Це таке моє улюблене питання. Я сам дуже багато відео зняв на цю тему. Хочу сказати таким чином, що жодної відповідальності на сьогоднішній день немає. Окрім цього, в Україні на сьогоднішній день відсутня відповідальність адміністративного, кримінального характеру взагалі за неповернення. За повернення, якщо ти виїхав, нічого не буде взагалі. І якщо це буде порушенням положенням Конституції України. Тому що у нас Конституція зворотню дію, по законам каже, може мати тоді, коли це звільняє від відповідальності або пом'якшує становище особи. Якщо такі випадки відбуваються, то жоден законопроект не пройде по Верховній Раді, тому що його одразу, як то кажуть, заріжуть, оскільки він не відповідає Конституції України. Ну не може погіршувати стан особи, якщо особа виїхала або не повернулася. Не може бути жодної відповідальності, ні кримінальної, ні адміністративної. Тобто, давайте я поточню, особа, уявімо, це чоловіка призовного віку, який за певною програмою мав повернутися визначеного числа, не повернувся, пройшло там досить довгий термін, і він зараз хоче перетнути кордон, от виїжджає. Тобто його легко пропускають, так, і він собі проїжджає. Він заїде. Я вже питав у знайомих. Якщо в нього печатки навіть в паспорті немає, якщо він перетнув нелегально. Це різні речі. Перетин нелегально і перетин легально. Наприклад, шлях там, да, ми знаємо, як виїжджають деякі, ну нібито за волонтерською допомогою, тому що я знаю, сам займаюся волонтерською допомогою, і не повертається. Я бачив і статистику, звідки більше всього, з яких областей. Західна Україна більше всього. А яку статистику? Ми теж бачимо регулярно. Ви яку бачили? Розкажіть, скільки тисяч чоловіків не повернулися? Я вам скажу чесно, що я по цифрам я не пам'ятаю. Я просто дивився по графіку, по областям, які на першому місці є лідіруючими у цьому питанні. Це була Львівська область, наскільки я пам'ятаю, щодо виїзду і неповернення по системі «Шлях». Можливо, я ошибаюсь, я бачив оцю статистику і питав у знайомих, вони кажуть, що дійсно така обставина є і відповідальності навіть по шляху немає. Да, там виникають питання до особи, наприклад, якщо вона працювала на підприємстві, або керівник там сказав, що да, вона їде, це все добре, я там з нею ручаюсь, ну до нього виникають питання. Однак кримінально-адміністративної відповідальності такого характеру взагалі немає. Ось цьому. А ще цікавий момент. Дуже цікаво. Є ряд народних депутатів, які в свою чергу після початку повномасштабної війни через буквально 3 місяці вже вносили законопроекти щодо притягнення до кримінальної відповідальності осіб, які виїхали до 24-го, які виїхали в проміжку там, з 24 лютого до 25-го, 6-го, і що їм необхідно повернутися на протязі там, 30 днів. Якщо цей законопроект набере законні сили, ну це взагалі повна ерунда, я вважаю, тому що це якийсь хайп з боку народних депутатів, оскільки є Конституція, основний закон країни, вона цього не допускає, не можна погіршувати становище. Ще той аспект, якщо нелегально людина перетнула кордон, ну, до прикладу, скористалася
там перевезеннями, якщо так можна сказати, так і так не без печатки перетнула кордон, зараз хоче повернутися. Що з нею буде? То, скоріш за все, її буде затримано, буде викликана відповідна слідча оперативна група, буде встановлюватися обставини, яким чином вона виїхала, обставини, чому вона повертається, обставини стосовно того, через який кордон, через який відповідний переход робилася, і яким чином, хто причетний. Ну, особа, скоріш за все, буде допитувати, буде порушувати кримінальне провадження за незаконний перетин відповідно кордон України і встановлювати всі ці обставини. Тому тут необхідно розуміти, якщо ти йдеш на ці дії, ти повинен розуміти чітко, що ти порушуєш закон. І потім повертатися, ну, це вже така відповідальність персональна буде. А після дії воєнного стану, чи зміниться ситуація? Дуже цікаво. Чесно кажучи, кожен день щось змінюється, приймаються відповідні зміни. Ми бачимо багато моментів, які вносяться і дивляться, як суспільство реагує. Я, наприклад, пам'ятаю останній момент, як літом було питання, піднімалося стосовно обмеження пересування військовозобов'язаним по областям, якщо пам'ятаєте, це дуже такий великий скандал підняв буквально за один день, дуже соціальний був взрив, і люди почали реагувати, і президент тоді виступив одразу ввечері, сказав, що це питання під контролем, ніби такого не буде, тому що почалися черги, ну це було. Зрозуміло. Складно сказати, що буде, будемо дивитися. Так, якщо от ще одне питання, яке часто також цікавлять глядачів, чи є законні підстави відмовити поліцейським, до прикладу, у воєнний час, звісно, ми говоримо, в огляді автомобіля. Якщо вас зупиняють, до прикладу, на дорозі, просять у вас документи поліцейські, чи можна відмовити їм у цьому? Розумієте, коли поліція зупиняє вас, вона чітко керується законом України про національну поліцію. От для усіх глядачів я прошу зафіксувати для себе, що є перша стаття 32 закону про нацпол, це перевірка документів. Там чітко визначено, що поліцейський має право вимагати особи пред'явлення нею документів, що посвідчують особу, і випадки зазначені. В яких випадках, да? Є там особи в зовнішні ознаки, схожі на зовнішні ознаки, якщо особа перебуває в розшуку, там інші обставини, то можна їх подивитися, їх там 6. Далі, це перший момент. Якщо працівник поліції зупиняє транспортний засіб і каже, там причина зупинки така-та, чітко все визначено також законом про нацпол. Стаття 35, там є 11 підстав для зупинки транспортного засобу. Працівник поліції повинен про це вказувати та зазначати. Якщо він діє незаконно, алгоритм дії дуже простий. Ми також намагаємося встановити його особу, жетон, посвідчення. Є телефон гарячої лінії Міністерства внутрішніх справ 0800-502, на нього телефонувати і повідомляти незаконність. Далі. Тобто головне, що він має вказати на цьому етапі причину зупинки? Обов'язково. Він повинен і вказати, і так як це превентивна міра, згідно закону про нацпол, він повинен і роз'яснити особі. Ну, просто зазначити, сказати, там у вас вантаж закріплений якось не так, а це не стосується взагалі, да, обставин, надумано. Це не буде підходити. Необхідно зразу реагувати, залишати скаргу. Також є відповідні служби моніторингу, які знаходяться при патрульній поліції. Вона також може виїжджати на місце і фіксувати незаконні дії працівника поліції. Також треба розуміти, що є постанова Кабінету міністрів від 29 грудня 2021 року 1456. Там визначено порядок перевірки документів осіб. Огляду речей, транспортних засобів, багажу і вантажів, також житла осіб під час забезпечення саме правового режиму воєнного стану. І там чітко визначено, хто є уповноваженою особою. Що уповноважена особа, яка там на блокпості, наприклад, да, зупинила, він каже, я уповноважена особа, я відповідний порядок, я їм регламентуюсь. Добре, то ви тоді повинні бути призначені наказом коменданта. Це не я придумав, ми лише трактуємо норми чинного законодавства. Якщо є наказ коменданта, будь ласка, надавайте його на ознайомлення, чи маєте ви повноваження. Перше, встановити повноваження, друге, підстави, і вже в рамках чинного перевіряти, чи дійсно воно підпадає. Тому що уповноважена особа дійсно має право в особи вимагати пред'явлення нею документів. Однак постанова Кабінету міністрів також визначає підстави. Тобто це не може бути просто безпідставно. Зупинив, мені потрібно подивитися, мені потрібно то-то-то. Це вчив законодавець.
Я вам один випадок із власного життя розкажу, який трапився нещодавно біля Києва. От я виїхала з дому, і мене одразу почали зупиняти кожних там 200 метрів працівники там поліції, запитувати документи. Як ми розуміємо, в тому районі щось трапилося дуже незаконно, шукали якусь людину, але це вже за розповіддю мого сусіда. Вони мені не розповіли, так, чому вони перевіряють там мої документи. Паспорт, прописку, тобто все перевірили, запитали, куди я їду. І відпустили. Так, у деяких бачила переді мною, дивилися багажники. Це навіть сталося до облук посту ще, переїжджаючи. Чи законно вони вчиняли, не пояснивши, просто кажуть, от перевіряємо всіх документи. От таке було пояснення. Розумієте, зараз дуже складний для нашої країни час. Іноді бувають такі випадки, навіть коли я самостійно також керую транспортним засобом, зупиняю працівників поліції, і там це було на початку повномасштабне, і кажуть, покажіть, будь ласка, там багажник. Мені це не складно. Не складно показав, я розумію. В них також є своя робота, вони також виконують свою роботу. Но іноді ми бачимо, що працівники поліції вони зловживають і починається оця незрозуміла зупинка усіх підряд. Для чого? Да? Якщо в тебе є підстава, наприклад, особа там перебуває в розшук, або є якесь орієнтування, да, то все досить зрозуміло. Це не всі підряд. Да? Угу. Що ти оглядати повинен багажник, проводити огляд або обшук транспортного засобу? Ну, у нас, на жаль, або на щастя, Конституція визначила 30-ю статтею про те, що це лише за мотивованим рішенням суду. Навіть у ці постанови Кабміну вони суперечать, а все, що суперечить Конституції, воно є незаконно. Ну, це знає першокурсник юридичного вузу. Тому це дуже просто. І іноді буває дуже багато водіїв, які просто не сперечаються, кажуть, ми покажемо, не проблема. Ну, треба ж враховувати. Бувають різні ситуації. Треба дивитися завжди, які з співробітники поліції. Я не кажу, що всі погані, але бувають різні. Тому завжди питайте законність дій. Плюс, окрім цього, дуже важливо, у кожного працівника, який з вами спілкується, от як у вас, да, наприклад, зупинив, в нього бодікамера. Це безперервний відеозапис з вашим спілкуванням. Обов'язково повинна завжди бути включена. І він повинен повідомити про те, що здійснюється фіксування вас. Тому що захист персональних даних розповсюджується і не мають права в подальшому десь кудись викладати відео. Тобто я маю перевірити, щоб його нагрудна камера була включена? Ви навіть його... По-перше, повинен він це робити. Він повинен одразу представився, такий-то, проводиться відеофіксація безперервно, туди-сюди, і все. А якщо він це не сказав, ви одразу зачекайте. Як вас звати? Представтесь, будь ласка, ваше посвідчення, відеокамера включена, включіть її, будь ласка, щоб увесь запис проводився безперервно. Угу. Я завжди усім кажу, самі... Якщо це військові, в яких немає не камери? На сьогоднішній день не заборонено. У нас є кримінальна відповідальність, яка чітко визначена і передбачена саме за розповсюдження відео там матеріалів, які не розповсюджувалися Міністерством оборони щодо переміщення, знаходження військової техніки, військового озброєння. Цього не потрібно. Угу. Це питання зрозуміло. Так, давайте рухатися далі. У мене ще декілька питань до вас є. От таке загальне питання. Найчастіше до вас, як до адвоката, з якими питаннями звертаються клієнти, і чи були випадки вживання там алкоголю? Як часто це питання порушується? Ви маєте на увазі вживання алкоголю за кермом? Так, і звертаються, щоб ви захистили їхні права там, обов'язки. Дивіться, на сьогоднішній день дуже багато питань захисту прав військовослужбовців. Військовозобов'язаних, військовослужбовців – це дуже багато моментів, коли виникають питання щодо виплат, щодо лікування, щодо відпусток, щодо бойових завдань, щодо належного забезпечення. Це дуже багато. І от саме в цьому аспекті їх захисту. Тому що дуже мало спеціалістів, які цим займаються. Це перший момент. По-друге, дуже багато питань, пов'язаних з незаконними діями співробітників ТЦК СП. Дуже багато. Оскільки ці відео ми бачимо, як людей незаконно затримують, ми не повинні перетворюватися у болота оці. Ми зовсім інші. Ми не повинні так реагувати. І третій момент, керування в стані алкогольного сп'яніння, і статистика вона пішла у верх, і це пов'язано також з тим, що дуже багато військовослужбовців,
керується в стані алкогольного сп'яніння. На жаль, є ця проблематика, і з цією проблематикою треба необхідно боротися. Я вважаю, тому що багато хто повертається з фронту, і різні обставини, і з хлопцями потрібно працювати. І я бачу, скільки людей починає звертатися, саме військовослужбовці. Це стаття 130 Кодексу України про адмінні правопорушення, керування в стані алкогольного, наркотичного або іншого сп'яніння. Статистика йде вгору. Я це бачу. Коли ми анонсували нашу розмову, один глядач поставив таке питання, і я хочу його переадресувати вам. Людина не боїться, що їй вручать повістку, але вона переживає, що далі буде з родиною, чи будуть правильно виплачувати у разі, якщо він загине на фронті, або у нього будуть суттєві пошкодження, і він не зможе допомагати своїй родині, чи будуть виплачувати родині всі виплати, чи не буде там порушень, затримок, чи ще якихось неправомірних речей. Що робити, якщо людина, там, сім'я не отримує ці кошти, чи отримує затримкою? Розумієте, якщо порушується право щодо виплати відповідної, яка чітко врегульована там чинним законодавством України, ми розуміємо, що єдиний шлях – це йти в суд, це судитися. Якщо право порушено, ти звертаєшся, тобі не виконують те, що повинно по закону виплачувати, да, то необхідно звертатися до суду, щоб визнавати такі дії незаконними і примусово стягувати певні суми. Також бувають такі випадки, коли публічність, коли журналісти підключаються до цих питань, там адвокати більш медійного плану, і тоді також це працює. Но треба розуміти, які випадки. Ну, багато людей, багато виплат, дуже складне питання, і ми бачимо те, що воно збільшується, і, скоріш за все, будуть затримки, но я маю надію, що все ж таки до цього не буде доходити, а хто буде зіштовхувати. Цим питанням необхідно тоді в судовому порядку врегульовувати ці питання. Ще останнє питання щодо Києву цифрового. Не працює в даному випадку цей додаток останнім часом на паркування. Хочу вас запитати, яка причина, так і взагалі, чи закон, от на вашу думку, як адвоката, евакуйовувати авто? І часто ще й буває так, що це вибірковий характер, стоїть біля там 20 авто, і починають забирати з середини, з краю одного, з краю іншого, потім ще з іншого боку. Тобто, якими вони керуються, розумієте, положеннями, хочеться запитати. І взагалі, які у вас думки щодо ось цього процесу? Це дуже цікаве питання. На днях, можна сказати, я був от у Києві, також використовував Київ цифровий і все зробив вірно, і нічого не сплачував. Мені стало цікаво, що трапилось, чому так, да? І ніякого штрафу мені не було, тому що я запаркувався як потрібно. І відповідь проста. Я подивився, що вони офіційно про це кажуть. Київ цифровий зазначає про те, що паркування на муніципальних паркінгах наразі стало тимчасово безкоштовно, оскільки Київ Транспас Сервіс зараз немає змоги приймати певні платежі. Наскільки це довго буде, поки невідомо, однак такої змоги чомусь немає. Інспектори, в свою чергу, не накладатимуть штрафи, як вони зазначають, за несплату паркування. От у мене також було таким чином, я нічого не сплачував. Проте штрафи за порушення правил дорожнього руху, вони ж це теж таки діють, і всі повинні розуміти, якщо ти порушиш правила дорожнього руху, то буде відповідний штраф. Також вони зазначили офіційно. Ну, тобто, коли ти платиш за порушення паркування, то штраф діє. Там, до прикладу, коли ти за паркування саме, вони не можуть ці платежі приймати, а у них різні рахунки, щоб ці платежі приймати. Не знаю, з чим це пов'язано, але я саме паркувався на своєму прикладі на місці Київ цифровий, да, де визначено, став, зайшов, все зазначив, таймінг пішов, потім зняв, коли поїхав. Жодного, нічого не пройшло. Взагалі. Тобто, і вони кажуть про це, і що ви на наших місцях паркуєтесь, то ви сплачувати не будете тимчасово, тому що платежі приймати. В інших випадках, якщо десь там ви паркуєтесь біля цього, і до вас якісь особи з України там підходять, кажуть, сплатіть сюди або переведіть гроші сюди, то це буде незаконно. І ми зіштовхуємося з цим питанням, що дійсно вибірково. Чому вибірково, складно сказати, тому що всі автівки неможливо евакуювати.
до когось під'їхали, хто перший, як то кажуть, потрапив. Угу. А взагалі, оце за законодавством, це законно? От один народний депутат, який був нещодавно в мене в гостях, каже, що от я не люблю, коли оглядають мої авто, тому що це ніби як квартиру прийти і кажуть, а покажіть, що у вас в ванні. Так само і вони ніби хочуть подивитися, що у вас в багажнику. Тобто, якщо посилатися на нього, в даному випадку на пана Куницького, тобто беруть ваше авто, тобто як квартиру, і на якийсь час закривають його там, чи забирають у вас доступ до нього, поки ви там не сплатите. Тобто, як ви до цього ставитесь? Ну, дивіться, у нас, якщо ми говоримо про чинне законодавство, у нас чітко визначено, що транспортний засіб, він підлягає евакуюванню в тих випадках, коли він суттєво перешкоджає дорожньому руху або створює загрозу безпеці руху. Стаття 265 прим. 4 КУпАПа. Все. В інших випадках така міра, як евакуація, вона не є необхідною. Однак, хто визначає? Ну, напевно, інспектор з паркування, працівник поліції. Ми це бачимо. Тобто вони суб'єктивно приймають такі рішення. Однак також у нас визначені випадки дуже багато, да, коли там паркуються на проїзній частині у два ряди, коли перешкоджають там проїзду залізничних шляхів, або на трамвайних колях, або на пішохідних переходах, тому що це також небезпека і загроза. І ми вбачаємо ті обставини, що такі автомобілі евакуюють. Ну, перш за все, тут необхідно звертатися ще до того, що є чинне законодавство, воно визначило відповідний порядок. Є водії, які зобов'язані дотримуватися правил дорожнього руху і виконувати їх. Таким чином не буде питань. Я, от, наприклад, завжди починаю, коли я приїжджаю в Київ, я починаю в деяких, особливо там в урядових кварталах, їздити, тому що необхідно дотримуватися правил дорожнього руху, тоді буде порядок, тоді не буде питань стосовно того, чому евакуювали, чому це зробило незаконно. Да, є спірні моменти, є колізаційні моменти у нас в чинному законодавстві, оскільки це таке саме майно, як квартира, ваш транспортний засіб. Просто це рухоме майно. І повинен бути, напевно, такий же алгоритм, як і до нерухомого майна. Ну, ми бачимо, що є КУпАП, є певні процедури, яка визначає, дає можливість певним співробітникам це робити. Антоне, я вам дякую за цікаву розмову. Дякую, що ви нам все прокоментували та пояснили. Антон Болтик, адвокат, був разом із нами. Дякую вам ще раз. Слава Україні! Дякую велике. Героям слава. Слава Збройним силам України! Я дякую також і нашим глядачам за те, що вони залишаються з новинами лайв. Підписуйтесь на наш канал, пишіть свої коментарі та питання. Ще раз вам дякую. До зустрічі.